Свято любові, гармонії та краси. Міжнародний фестиваль йоги та ведичної культури відбувається у Києві. На духовне та фізичне оздоровлення гостей надихають наставники з Індії, США, Таїланду та України. Імітація польоту, лікувальна гімнастика та релаксаційні пози в гамаку – усе це поєднує флай-йога. Заняття звільняють від напруги тіло та думки, каже тренерка Нараяні. Йогою займається понад 4 роки, вже має навіть йогічне ім'я. Кожен приходить на заняття за чимось своїм. Хтось, щоб схуднути, хтось, щоб відчути себе впевненіше, навчитися долати страх. Також люди отримують задоволення від того, що роблять щось нове та незвичайне для себе. Родина Кардачів теж займається йогою, але вдома, у Нікополі. До Києва приїхали на свято Солодкої гори Говардхан. Із собою спеціально привезли фрукти. На фестиваль прийшли, бо любимо займатися йогою, любимо саморозвиток. Про Солодку гору дізналися тут на фестивалі, і вирішили бананчики принести на пригощення. Фрукти, ягоди, горіхи, вегетаріанське печиво – усе це для Солодкої гори. У основі десерту – індійський пудинг із манки – халава. Торт – зменшена копія гори Говардхан, яка розташована в Індії. У нас є вершина – сам пагорб. До нього пролягають стежки. Їх виклали з бананів і священні корови, які там прогулюються. В Індії цей пагорб загороджений і нікому на нього не можна підніматися. Поки для гостей готують частування, їм сумувати не доводиться. Для них свято яскравих фарб і веселощів – холлі. Фестиваль кольорів родом із Індії. Звідти ж і традиція обсипати одне одного барвистою пудрою. Класно, наче ти в кольоровому раю. Я вперше на фестивалі, і мені це перші мої емоції. Мені дуже подобається, надіюся, буду сюди приходити частіше. Дуже сподобалося перший раз на цьому святі, дуже незвично. Міжнародний фестиваль йоги та ведичної культури в столиці проходить вже вшосте. Щороку він збирає тисячі відвідувачів. Усі заходи об'єднані спільною ідеєю – здорове життя, піднесене мислення. Олеся Гурбик, Петро Галка, UATV.